Теза про те, що вся державна власність є апріорі поганою, є апріорі неефективною і так далі. Ну, по-перше, різні критерії ефективності. Є ефективність суто по прибуткам, хто більше заробляє, той більш ефективний. Але це неправильно взагалі-то в умовах кризи і взагалі в умовах, наприклад, приватних монополій. Треба думати про соціальний інтерес. Але крім цього, я вам дам один простий приклад. Одні з найкращих взагалі залізниць в Європі – це Deutsche Bahn, так, і швейцарські. 100% державної власності. А одні з найгірших – це англійські залізниці, 100% приватної власності. Тому розмова про те, що все, що державне, є апріорі поганим, це, знаєте, це знов-таки маніпуляція. Смотрите, то, що у них відбувається, чому це взагалі так? Просто у них стабільна система, яка багато років працює, не обворовує людей, грубо говоря, не обворовує бізнес. Чому відбувається розвертання ціноутворення? Чому люди продають по заниженим цінам, грубо говоря, ці товари, да, на експорт, і держать гроші на Кіпрі? Чому? Вони що? Такі сильні негодяї, це ж соціальні олігархи. Так, негодяї. Ні, вони не негодяї. Негодяї і зрадники. Создайте їм нормальні умови в Україні, щоб вони держали їх тут. Потому что если эти деньги положат здесь, завтра к ним придет дядя Вася, дядя Петя, еще куча клиентов, которые попытаются их забрать эти деньги. Зачем? Как вы оцениваете, вот чекайте, вот пан Ахметов, який фінансував терористів, який, по суті, спричинив, зокрема, до того, що відбувається на Сході. Слухайте, це всім відомо, ну не займайтеся цим, будь ласка, софістикою. Ви вважаєте, що він не негодяй? Я перепрошую, більшість металургійних підприємств в Україні є глибоко прибутковими. І замість того, щоб платити прибутки, вони прибільні для кінцевого власника. А в Україні вони показують, що вони нібито збиткові через трансфертне ціноутворення. Тому що вони свою продукцію продають своїм... Вони продають свою продукцію пустишкам, які зареєстровані в Швейцарії. От Фрекспо візьмемо. Фрекспо торгується на лондонській біржі. Продає Живаго свою продукцію пустишкам в Лондон за збитковими цінами. В Україні його підприємства показують збитки. Він не платить жодної копійки податку на прибуток підприємств. А там його підприємство дуже великі прибутки. Єдино там є прибуток.